нас зібрати ініціативних людей, які мають ідеї, об'єднати їх для спільного розвитку та надати їм нового імпульсу, нових ідей, можливо, щось від них взяти для того, щоб спільно розвиватись і розвивати нашу громаду. Тобто наша основна теза – думати глобально, а діяти локально і добиватись результатів. Допомагати людям створювати соціальні проєкти, які будуть жити і розвиватись. Не будуть короткочасними, а будуть набувати популярності і підтримки у нашій громаді. Ми через загальнодоступні засоби, через інтернет, через соцмережі розповсюджували запрошення. Ті люди, які хотіли з волонтерського середовища, долучались, реєструвались, там була форма реєстрації. І внаслідок цього сформувалась програма. У нас буде до десятка доповідачів, які будуть розповідати про свою організацію, про свої ідеї і як вони бачать надалі розвиток волонтерського центру на Волині. Тобто, щоб це було ефективно, а не чергова якась формальна структура, чи там не структура, або просто чиясь ініціатива. Для волонтера головне мати добре серце, мати кмітливий розум, тому що він має постійно думати, як він має допомогти іншим, крім того, що він має робити так, щоб не тільки йому було там комфортно, а допомагати іншим і вміти об'єднувати навколо цієї ідеї інших людей.